До Різдва лічені дні, тож благодійники поспішають усе зібрати. Розкладають упакунки, солодощі, іграшки, одяг. Дівчаткам ляльки і сукні, хлопчикам м'ячі чи настільні ігри. Ідею різдвяного сюрпризу дітям захисників батьківщини запропонували волонтери армії СОС. До них приєдналися й інші благодійники. Для такої категорії дітей ми вирішили зробити такі різдвяні подарунки. До нас долучилася наша поліція, до нас долучилось управління юстиції. В нас виникла така ідея, але ми так зрозуміли, що не зможемо до кінця потягнути. І от долучилися. Дуже багато підприємців до нас долучилися, які надавали нам, виробники наших Хмельницькі, які надавали нам речі, які вони виробляють дуже чудові, теплі, гарні, з теплом своїх сердець. Вони передавали нам для того, щоб ми передали нашим діткам. Поліцейські спочатку допомогли із уточненням списків діток і також зібрали гроші на подарунки. Тепер величезні пакунки розвозитимуть по районах, де їхні колеги-правоохоронці доставлять кожний подарунок малечі. Стражі правопорядку запевняють, стати Дідом Морозом хоч на один день їм приємно. Коли ми даруємо своїм дітям подарунки, вони з радістю їх приймають, а коли ти розумієш, що є діти, яких немає достатньої кількості цих подарунків, чи немає кому зробити ці подарунки, то, звичайно, тебе тільки радує можливість стати тим Дідом Морозом, стати тою людиною, яка викличе усмішку в кожної дитини своїм подарунком, навіть якимось невеличким, навіть тими самими солодощами. Спілкування з родинами учасників антитерористичної операції волонтери продовжуватимуть і надалі. Ми вже будемо знати, які вони. Ми будемо спілкуватися з ними, з їхніми батьками, і будемо їх вітати на дні народження. Тобто ми будемо знати вже точно, якого розміру потрібна та річ, що потрібно цій дитині. І будемо таким чином якось от допомагати цим діткам, залучати благодійників. Самі будемо старатися якось допомогти от цим родинам наших захисників. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.